Для ФОПів не обов'язково вести книгу обліку доходів з 2021 року. Проте обов'язково вести саме облік доходів. Як це робити за результатами першого місяця 2021 року, розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам обов'язково його додивитися до кінця, щоб розібратися зі всіма деталями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації у відео, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Давайте почнемо з теорії. Для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування на першій, другій, третій чи четвертій групах відмінено типову книгу обліку доходів, типову форму. Тобто тепер її можна не вести та не реєструвати. Потрібно чітко розуміти, що відмінили саме книгу обліку доходів, але не відмінили облік доходів. Це означає, що облік доходів потрібно вести надалі не згідно типової форми, а згідно довільної форми, тої, яку ви оберете собі самостійно. Це може бути додаток у смартфоні, це може бути таблиця Excel на комп'ютері, листочок в клітинку або просто листочок А4, де ви помісячно записуєте оборот свого підприємця. Найголовніше, що реєструвати типову форму, яку ви розробили самі для себе, в податковій не потрібно. Тобто ви її зробили, згідно неї ведете, і саме ця ваша типова форма може бути перевірена податковою під час здійснення перевірки. Нагадаю, раніше типову форму, яку пропонувала вам податкова, потрібно було використовувати, і саме цю типову форму потрібно було ще й в податковій зареєструвати саме конкретно на вашого підприємця. У своїх відео, де я раніше розповідав якраз про типову книгу обліку доходів, як її вести, як її реєструвати, зустрічаю свіжі питання, як же ж тепер жити без книги обліку доходів, коли її скасували, як вести облік своїх доходів. Оскільки декларація здається раз в рік або раз в квартал, залежно від групи, як, наприклад, помісячно довести свої доходи свого підприємця. Якраз на цьому етапі хочу вам повідомити дуже важливе оновлення на моєму YouTube-каналі. Тепер у кожному відео я буду збирати коментарі і на декілька коментарів в наступному відео, в кінці відео, буду відповідати на декілька випадкових коментарів. Тому обов'язково йдіть зараз в коментарі, пишіть своє питання, а відповідь очікуйте в наступному відео, в кінці відео обов'язково відповім. Тепер знову ж таки повернемося до книги обліку доходів. Як бачимо, типову форму відмінили, і тепер для багатьох це проблема, що нема типової форми. Тепер не просто треба вести облік своїх доходів, а ще й самостійно розробити собі типову форму ведення своїх доходів. І для багатьох це дійсно проблема. Насправді це можна досить легко вирішити. Ви можете просто взяти стару форму книги обліку доходів і продовжити вести свої доходи в цій книзі. Це не заборонено і дозволено. Це робити можна. Для тих, кому не складно придумати собі форму самостійно, можуть це зробити в будь-якому зручному способі. Excel, смартфон, листочок А4, зошит чи будь-який інший спосіб. Закцентую увагу, що облік доходів ведеться помісячно. Це обов'язково. Тобто за результатом місяця має бути зафіксовано, скільки оборотних коштів пройшло через вашого підприємця. Не денно, не тижнево, а саме помісячно. Проте, якщо у вас є бажання, ви також можете вести і облік доходів і поденно, і щотижнево, і як вам зручно. Оборот, до речі, потрібно фіксувати готівковий, безготівковий, а також безоплатно отримані товари чи послуги. Наприклад, якщо ви здійснюєте діяльність на основі договору позички, тобто приміщення отримали по цьому договору, то, власне, суму безоплатно отриманої площі потрібно зафіксувати як облік ваших доходів, тобто це, по суті, ваш дохід. Якщо ви ФОП-платник ПДВ, це актуально для третьої групи або для загальної системи, книгу обліку доходів теж вести не потрібно і реєструвати не потрібно. Проте вам все рівно потрібно продовжити вести і облік доходів, і облік ваших витрат в довільній формі. Проте звертаю увагу, якщо ви ФОП-загальник, тобто на загальній системі оподаткування, для вас все одно Міністерство фінансів затверджує типову форму ведення обліку доходів та ваших витрат. Але цю типову форму, яку затвердило Міністерство фінансів, реєструвати в податковій за місцем прописки все одно не потрібно. Її не потрібно реєструвати як для загальників, так і для єдинників, в принципі, те, як я і розповів спочатку відео. ФОПи-загальники актуальні для тих підприємців, які здійснюють
торгівлю під акцизними товарами, здебільшого це алкоголь або тютюн. Саме для того, щоб реалізувати ці підакцизні товари, треба отримати ліцензію. А щоб отримати ліцензію, якраз треба бути ФОПом-загальником. ФОПом-спрощенцем для отримання ліцензії бути не можна. Про процедуру отримання цієї ліцензії я вже розповів у своєму іншому відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Якщо ви фізична особа-підприємець, яка зареєструвалася у 2021 році, до того ви не були зареєстровані, книгу ви не реєструєте взагалі, тільки ведете підсумок своїх доходів помісячно. Якщо ви ФОП з досвідом, тобто зареєстровані до 2021 року, ви свою стару книжку повинні і зберігати надалі, заповнити її по 31 грудня 2021 року і зберігати протягом 3 років з моменту здійснення останнього запису в таку книгу з метою уникнення штрафних санкцій. Давайте тепер підсумуємо. Незалежно від того, яка у вас система оподаткування, чи загальна, чи спрощена, чи є ви платником ПДВ, чи не є, вам не потрібно реєструвати книгу обліку доходів та не потрібно її вести. За підсумками місяця ви ведете у вільній формі підсумок своїх доходів, а якщо ви платник ПДВ чи загальник, то ще й підсумок витрат. На момент зйомки цього відео є лютий місяць 2021 року, і вже кожен ФОП, який діяв у січні місяці 2021 року, мусить мати десь у вільній формі, чи в таблиці Excel, чи на листочку А4, підсумок обороту за січень 2021 року по вашому ФОПі. Тобто, як бачимо, довгоочікуване спрощення з книгою обліку доходів прийшло, і воно реально діє і працює, хоча деколи в це навіть і не віриться. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися, що робити з книгою обліку доходів після її реформ. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або ж консультації, контакти для звернення до мене за запитом є на цьому відео. Обов'язково пишіть в коментарі, я відповім у наступному відео на декілька випадкових коментарів. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Побачимось в наступних відео.